на повні груди. Хочеться заспівати душею разом з усією Україною. Найкращу в світі для кожного справжнього українця пісню. Святкування Дня Конституції оголошується відкритим. Такі заходи тут проходять до Дня Конституції. Хай квітне наш Обухівський район у вінку незалежної, міцної, щасливої України. І я до слова з великим задоволенням запрошую господиню ось цієї краси, Любов Андріївна Дем'яненко, Витачівський сільський голова. Будь ласка, Любов Андріївна. Дорогі друзі, шановні гості, я хочу всіх привітати вас із цим святом, Днем Конституції. І також привітати з другим святом, яке святкується сьогодні, День молоді. Побажати вам усім здоров'я кріпкого, удачі в житті, благополуччя в сім'ях. Я дуже рада і вдячна всім, хто приїхали до нас привітати і посвяткувати разом з нами. Святкуйте, гуляйте, дуже красиве в нас місце. Місто і місце. Всього вам доброго, хорошого, натхнення, удачі і Божої благодаті. Святом вас! Спасибі! Ніхто не зупинить історії хід. Збудує свій дім Україна і стверджує нині і Захід, і Схід. Ми – вільна українська родина. Урочистості з нагоди святкування 20-ї річниці Конституції України оголошуються закритими.